На телеканалі ТРК Виноградів ТВ інформаційна підсумкова програма «Події тижня». У студії Вікторія Преображенська. Мої вітання. Про що сьогодні дізнаєтесь? Наразі коротко. Рекорд довготривалості встановлено на останній сесії районної ради. Більше 3 годин відбувалось обговорення гарячих тем, а ще дещо про виноградівський лобізм у Закарпатській обласній раді. У районному бюджеті 2016 найпроблемнішими стали галузі охорони здоров'я, пільгового перевезення пасажирів, безкоштовне харчування дітей у групах продовженого дня та дотації сільським радам. Міська сесія прийняла нову редакцію бюджету і надала пільги певним категоріям населення за перебування їхніх дітей у дошкільних закладах. Саме ж сесійне засідання тривало до 20 хвилин. Набирає обертів сезон грипу та ГРВІ. Яка наразі з цим ситуація в нашому районі і яка проведена підготовка до зустрічі епідеміологічного сезону, коментують фахівці. На здоров'ї економити не можна. У разі необхідності додаткових коштів на придбання лікарських препаратів їх буде виділено із резервного фонду. Вчора, 21 січня, на позачергову третю сесію міської ради 7-го скликання зібрались виноградівські обранці. Міська сесія прийняла нову редакцію бюджету і надала пільги певним категоріям населення за перебування їхніх дітей у дошкільних закладах. Саме ж сесійне засідання тривало до 20 хвилин. У залі 21 депутат із 26 обраних, деякі відсутні з поважних причин. Тож кворум є і засідання сесії розпочалось. Перше питання – місцеві податки і збори. Приємно було чути, що ставки, прийняті у липні минулого року, залишились на тому ж рівні, а також про соціальні пільги, які незахищеним верствам населення надасть наша мерія. Питання про внесення змін до місцевих податків і зборів на 2016 рік відповідно до закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році від 24.12.15 року за номером 909-8 та закону України про місцеве самоврядування. На комісіях ми пропрацювали. Фактично вносяться окремі зміни по майну, по транспорту, по єдиному податку і по землі такого роду, що достатньо для договору оренди без реєстрації є вже основою для сплати оренди. Шановні, ми вносимо фактично наші місце ставки, які були прийняті нами у липні минулого року на цей рік, ми всі залишаємо. Ми всі залишаємо на тому рівні, на мінімальних коефіцієнтах, які ми прийняли. Вносимо зміни тільки ті, які передбачив чи передбачає закон. Но на депутатських комісіях учора піднялося питання по наданні пільг окремим категоріям, а мали на увазі категорії учасників бойових дій по сплаті податку за нерухоме майно. Ми вчора перелистали після комісії весь податковий кодекс. Одна стаття пише, що дозволяється надавати пільги. Друга стаття, ну не буду вам читати, котрі статті, бо досить довгі їх назви. Друга стаття пише, забороняється. Ну, я думаю так, якщо у законі є двояке, значить, все-таки ми можемо і пропоную внести у наші місцеві податки пунктом, надати пільгу та звільнити від податку на майно. І зараз прочитаю вам, кого крім АТО, тоді, аби не було, що ми лише АТОшників, бо є учасники і Афгану, і ветерани війни, які мають статус учасники бойових дій. Я пропоную тоді внести таке.
звільнити осіб, які мають статус учасників АТО, але не більше одного такого об'єкту на особу. Розумієте, по кожному виду один об'єкт. Так? Родини загиблих осіб, які родину загиблих осіб, які мали статус учасника АТО, але не більше одного такого об'єкту на родину. Багатодітні сім'ї, які виховують троє і більше дітей віком до 18 років, тобто ще малолітні, також по одному, не більше одного об'єкта на таку сім'ю. Ветеранів війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, але не більше одного такого об'єкту на особу. Тобто сюди входять категорія і ветеранів війни, ну, вітчизняної, і ветеранів Афганістану, вони в цій категорії, і учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, громадян, які брали безпосередньо участь у ліквідації аварії та її наслідків. Також по одному виду. Оце хотів би, аби ми прийняли як доповнення до того і приймати тоді рішення в такому. Є до цього у когось заперечення? Нема думки. Я думаю, що ми врахуємо тут всі ті категорії, які би десь... Є ще в когось щось? Нема. По іншим змінам. Ну, закон приписав, ми мусимо його перекласти на наше, бо це таки наше місце. Тоді можу ставити на голосування, хто за те, щоб дане рішення з відповідними доповненнями, рішення про внесення змін до місцевих податків і зборів на 2016 рік, прошу проголосувати. За. Затем перейшли до розгляду другого питання порядку денного міського бюджету у новій редакції. Говорячи за місто Виноградів, що дошкільні навчальні заклади ці установи і заклади культури можуть залишитися на нашому фінансуванні. Відповідно, минулої п'ятниці районна рада на своїй сесії передала нам, міській раді, державну субвенцію на утримання даних установ. Ясно, що кожен рік ті гроші мало нам. Міська рада як по освіті додає із наших місцевих грошей порядка 4 до 5 мільйонів по освіті, так же само по культурі додаємо. Но фінансування лишається у нас, і по цих цифрах пропоную у новій редакції прийняти бюджет, де додаємо 14 мільйонів 214 500 на таку статтю, як освіта, яка у грудневому бюджеті була відсутня, бо так було, що її не буде, у загальний фонд. І 1 800 гривень по освіті на спеціальний фонд, це є батьківська плата. І 559 800 гривень на культуру, це в загальному фонді. В цих цифрах йдуть зміни до бюджету. І у спеціальному фонді, як у видатковій частині, 127 500, які ми передбачали у загальному фонді надходження від екологічних коштів новим бюджетним кодексом, вони йдуть у спеціальний фонд. Це що стосується змін до цифр бюджету, тобто нова редакція.
прийняли цей пункт одноголосно. Затвердили також одноголосно штати дошкільних навчальних закладів, клубу по вулиці Першотравневій та надбавки до посадових окладів працівникам цих установ. Штати типові, які були в минулому році, такі лишаються і на цей рік. Штати не міняються, але при прийнятті фінансування на рік ми кожен рік з вами маємо їх затвердити. Окремо зупинились на важливому питанні для кожної сім'ї – пільгах, зокрема за перебування дітей в дошкільних закладах нашого міста. Пропонуємо повністю звільнити від сплати дітей, сімей учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції на підставі документу, який підсвідчує, що особа перебуває або перебувала в зоні проведення антитерористичної операції, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілих від Чорнобильської катастрофи. І друге – надати пільги в розмірі 50% у сплаті батьківської плати за харчування дітей в дошкільних закладах міста, дітей з багатодітних сімей, дітей-сиріт, напівсиріт та дітей під опікою, дітей-інвалідів та дітей, батьки або інші члени сім'ї, яких є інвалідами. Ця категорія. Згідні з тим? Тож цього року 53 дитини харчуватимуться у міських дитсадках абсолютно безкоштовно, а 210 матимуть 50% компенсацію на харчування з бюджету міста. На завершення засідання сесії міські депутати долучилися до благодійності. Є у нас скринька на допомогу дівчинці, яка має 2 роки, так? Гейруш Ксенія, яка має нехорошу дуже хворобу, но є надія, що при наявності у сім'ї грошей в Угорщині можуть допомогти їй. У сім'ї вже була десь трагедія по такому же питанню. Я думаю, прошу вас, як депутатів міської ради, також долучитися до цього збору коштів. І якщо десь з близькими чи знайомими з тим, ті скриньки є і в торговельній мережі, і в банках, і в тим, поможімо дітинці все-таки бути живою і виздоровити. На офіційному сайті президента України працює розділ «Електронні петиції». Аби президент почав розглядати електронну петицію, вона повинна набрати 25 тисяч підписів протягом 3 місяців. Ось одна із останніх – про відновлення ретрансляційної вежі на горі Корачун у місті Слов'янськ, в якій запитується, до якого часу терористичні організації Росії будуть воювати з Україною нашими ж людьми? Чому за 1,5 року після звільнення Слов'янська та Краматорська так і не відновлене транслювання українських телеканалів на окуповану територію? Петицію на своїй сторінці у Фейсбуці також розмістив і депутат Верховної Ради України Дмитро Лубінець із Волновахи. Цю ж тему народний депутат піднімав і під час минулорічної прес-конференції у Виноградові, яку дала офіційна делегація з Волноваського району Донецької області. Забрати всі російські телеканали, навіть такі пропагандистські телеканали, як там «Новоросія», щось таке. У вас кабельна мережа? Ні, все, що стосується кабельної мережі, там нема питань. Це по місті? Це через спутникова у нас. І обична антена, ця, вона приймає ці телеканали. Місто Донець достає до вами. Так, достає до вами. Да, дуже велика вишка в місті Донецьк, в Петровському районі. Вона покриває практично всю територію Донецької області. Це дуже велика проблема. І особисто займаюся цією проблемою і спілкувався, і вже, до речі, є в офіційних ЗМІ, чому ми не можемо знищити цю телевежу, тому що там знаходяться заручники, спеціально терористи, дуже багато місцевих захоплених людей тримають там, щоб ми просто не знищили цю телевежу. Bir
Більше 20 програм, направлених на економічний та соціальний розвиток району, фінансову підтримку громадських організацій, тваринництва, культури, спорту, безпритульності, а також нову редакцію районного бюджету на 2016 рік затвердили депутати на довготривалій сесії районної ради 15 січня. Зупинились і на проблемах. Безкоштовному харчуванні дітей початкової школи, які відвідують групи продовженого дня та інших гарячих темах. А ще почули про виноградівський лобізм у Закарпатській обласній раді. Отже, сьогодні детальніше про перебіг рекордної за своєю тривалістю першої в цьому році сесії районної ради. Три колядницькі колективи майже годину віншували присутніх депутатів, новообрані з яких такого вітального розмаху в сесійній залі бачили і чули вперше. Новинкою у виступі самодіяльного народного колективу працівників культури та любителів хорового співу міського будинку культури стала ще й гітара. Затим якісно, з акапельним багатоголоссям, виступили дівчата з Виноградівської школи мистецтв імені Бели Бартука. Дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусі до нас прийшло Різдво. Аплодисментів, депутати обдарували дівочий колядницький колектив ще й фінансами. А молоді волохи з Новоселиці, також традиційні учасники щорічних сесійних віншувань, відрядили на збирання грошей колоритну циганку зі свого колективу. Після веселих емоцій варто братись до справ, тож у сесійній залі кворум є, присутньо 32 із 36 районних депутатів. Розпочали з нагород. Лідером галузі у національному бізнес-рейтингу стало підприємство «Шаланківське плюс», і його керівник Іван Леньо отримав орден «Гордість країни». До речі, золоту медаль лідер галузі у загальноукраїнському рейтингу комунальних підприємств України за 2010 та 2011 роки отримував і вже звільнений директор агенції місцевого розвитку Виноградівщини Володимир Шевчук. І вже до президії запрошується наш земляк, заступник голови Закарпатської облради Йосип Борто, який згодом прокоментував процес ведення сесії і зачитування депутатських звернень, запитів та відповідей, на які пішло не багато, не мало, а більше години часу. Одна порада і одна пропозиція в мене. Порада – це депутатам, що хто хоче вирішити все одразу, тот може не вирішити нічого. Як депутат депутатам це пораджу. Друге – це пропозиція щодо ведення сесії з метою економії часу в обласній раді, і ми так практикуємо, що не треба зачитувати повні тексти депутатських запитів і відповідей на них, а тільки короткий зміст. Серед відповідей на депутатські запити слід виокремити угорську тему. Угорській мові надано статус регіональний. Рішенням 13-ї сесії Виноградівської районної ради номер 287 від 18 грудня 2012 року встановлено, що на території Виноградівського району Закарпатської області угорська мова є регіональною. З метою збереження і розвитку культурних потреб, виховання поваги до народних звичаїв, угорської національної меншини та зміцнення міжнародної злагоди і порозуміння в районі здійснюється комплекс заходів. Зокрема, райдержадміністрацією забезпечено надання послуг угорськомовним громадянам, в тому числі забезпечено право подавати усні чи письмові заяви угорською мовою та отримувати відповіді на них. У приміщеннях амбулаторії угорськомовних населених пунктів району та в поліклінічному відділенні Виноградівської районної лікарні інформація про проведення прийом громадян керівництвом та окремими спеціалістами висвітлена на українській та угорській мовах. Райдержадміністрація не заперечує проти встановлення інформаційних табличок з надписом можливості отримання послуг угорською мовою у приміщеннях органів виконавчої влади, місцевого самоврядування району та готова сприяти в їх розповсюдженні. Станом на 13 січня 2015 року необхідно близько 100 інформаційних табличок для забезпечення ними закладів охорони здоров'я району, територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, сільських, селищних та міських рад, голова державної адміністрації Михайло Русинів. Іншою важливою темою стало озвучення відповіді щодо перенесення МРЕВ ДАІ з Виноградова до Іршави. З метою скорочення кількості державних органів і чисельності працівників,
які утримуються за рахунок коштів державного бюджету України. Для визначення кількості центрів колишнім керівництвом УДАІ УМВС України в Закарпатській області проводився аналіз реєстраційних операцій транспортних засобів та видачі посвідчень водія, у результаті чого надавалися пропозиції, які були враховані керівництвом МВС. Зокрема, встановлено, що центром надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, з обслуговування міста Виноградів та Виноградівського району, підпорядкованого УДАІ УМВС України в Закарпатській області, протягом 2015 року в середньому за один робочий день було проведено 6,61 реєстраційних операцій транспортних засобів та видано 9,38 посвідчень водія, що нижче, ніж середньообласний показник 9,05 та 10,24 відповідно. Крім того, центр надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів з обслуговуванням міста Виноградів та Виноградівського району, підпорядковано УДАІ УМВС України в Закарпатській області, був розміщений в орендованій будівлі, власником якої є автошкола Виноградівський ПТНЗ ТСОУ, юридична адреса, вулиця Івана Франка, 112А, місто Виноградів. Річна оплата оренди приміщень, включаючи рахунки за газ, електроенергію, охорону та послугу зв'язку, складала 119 590 гривень і 36 копійок. Також повідомляємо, що до територіальних сервісних центрів МВС залучено колишніх працівників центрів надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, які добре володіють угорською мовою, що створює сприятливі умови для обслуговування місцевого населення. Враховуючи вище зазначене, розміщувати сервісний центр МВС в місті Виноградів недоцільно. Одночасно інформуємо вас, що в перспективі планується створити мобільні сервісні центри МВС, які надаватимуть сервісні послуги у віддалених та гірських місцевостях країни. ВО директора Криклі. От, шановні, така відповідь. Я думаю, угорськомовні депутати можуть під'їхати і отримати якісну послугу на угорській мові. По факту ми не чекали сесії, поки це все ми вже готуємо окремо. Ми вже підготували окремо звернення від голови адміністрації, голови районної ради. Раз, ну, вибачайте, що раз без сесії. Но ми направили ще раз, щоб нам роз'яснили, по-перше, що в нас рівень нижче обласного, десь показник по видачі посвідчення, а по іншому мовчать. Я думаю, що там 4-5 ще менше. Плюс ми надали, вже направили листи, щоб нам роз'яснили, 120 тисяч вони платять за оренду. Може, то там 119 тисяч із них світло напалили. Не знаю. Чи може опали. Ми понаправляли ще запити, чекаємо, щоб нам тепер повідповідали там до САФ і ми готуємо знову ще раз одне звернення, вже не на Криклія, а на Авакова ще раз. Ми будемо повторно лобіювати до Кенвата. Саме тепер бачите, що буде. Тому ми готуємо далі, не чекаючи сесію, ми робимо ці всі процеси, обґрунтовуємо, що ви послали на результати. Повернули на доопрацювання і виключили з порядку денного питання щодо проведення конкурсу і призначення на посаду директорів шкіл, але гостра полеміка по цій темі у сесійній залі все-таки відбулася. Ця практика перейнята з європейського законодавства. Всюди є практика, бо і з сільськими головами, коли ми говорили, от вони всі висловлювали думку. Каже, я конкурс проходжу в селі через вибори. Депутат конкурс проходить в селі через вибори. І це положення просто надає можливість провести конкурс. Я просто інформую, бо не всі депутати знають. Є такі, що це цікавлять, є такі, що хочуть довивчити, є такі, що кажуть, не треба нічого. Але я кажу, ми рухаємося в Європу, є в нас європейська практика, хочемо переймати європейську практику, переймаємо, не хочемо, не переймаємо.
положення, я суть саму розкажу, само по собі положення про порядок проведення конкурсу. Тобто цим рішенням районна рада хоче не призначати, призначати наказом начальника управління освіти людину на директора навчального закладу, який пройшов конкурс. Через конкурсну комісію строком 30 днів, як передбачає конкурс, всі бажаючі подають свої пропозиції. Формується комісія з представників депутатів обласної ради, районної ради, сільської ради, батьківського комітету, педколективу, асоціації директорів шкіл району. От є комісія конкурсна, є конкурсанти, і вона по цьому приймає рішення. Це так коротко. Це все, цю справу регулює постанова Кабінету міністрів, яка нам це рекомендує зробити. І тому таке питання дискусійне, я розумію, але менше з тим, ми, Василь Іванович, коротко. В листопаді місяці ми отримали і від голови, від вас особисто, і голови держадміністрації листа, який рекомендував припинити призначення директорів на період розгляду даного питання, яке на сьогоднішній день розглядається. Пройшов грудень, це друга половина січня. Ми, чотири директори, в нас виконуючі обов'язки. Це перше питання. Друге. Навчально-виховний комплекс у ЧЕПІ тягне людина сьогодні, яка призначена, виконуючи обов'язки, тому що ми не можемо підтягнути туди заступників. Скажіть, будь ласка, комусь із вас стало тепліше, холодніше від цього? Не стало, правда? Не стало. Дороге, чому я сьогодні тримаю їх виконуючими обов'язки? Поясню. Та я їх тримаю, тому що це тільки січень місяць. Прийде березень, квітень, формується банк даних на отримання документів про освіту дітей. Розумієте? Яке де не передбачено стояти ВО. Уявіть собі, у нас у березні випадає людина, директор школи. Ще, господи, не доведе, у квітні. Треба поміняти людину, тому що треба у травні видавати документи про освіту. Розумієте? А ми тоді проводимо, створюємо комісію, проводимо конкурс. Ми зриваємо видачу документів. Я йду до прокурора, бо він мене нараз покличе на другий день. Я прогнозую ситуацію. Ну, не я, ну хтось другий. Прокурор мене спитає. Василь Іванович, ви скільки працюєте в освіті? Скажу, 13 років начальником і 15 років директором ми працювали. Ви закон про освіту знаєте? Знаю. Ви положення про загальнонавчальний заклад знаєте? Знаю. Ви інструкцію про порядок призначення керівників навчальних закладів знаєте? Знаю. А ви постанову 827, про яку ви говорите, на якому розробляють, на основі чого розробляється положення? Знаєте? Знаю. Ви читали другий пункт? Читав. Ви читали, що то рекомендаційний характер? Читав. Ви читали внизу в прикінцевих положеннях, що така інструкція про порядок призначення керівників навчальних закладів відмінена? Не читав. Так якого біса ви робите? І що я тоді, від 2 до 5? Бо це кримінальна справа. Будьте добрі, панове депутати, я вас прошу, скажіть, будьте добрі, яку постанову я буду виконувати? Чи буду проводити конкурс, чи буду призначати директора? Буду призначати директора. Подобається, не подобається, я готов там стояти на трибуні, віддуватися. Дивіться, є думка депутатів, є думка сільських голів, і ми все маємо врахувати, зважити і прийняти рішення. Є позиція зняти, знімаємо з порядку денного. Добре, дякуємо, Василь Іванович. Юрій Юрійович. Ви думаєте, що в нас черги стоять за директорами? Та у мене в горбках є по-моєму. У нас є постанова Кабінету міністрів. Ви тільки що казали, що є закон про середню освіту. Там є 26 стаття про порядок призначення. Ну, ви бачите, у вас у цьому сесійному залі у вас взагалі підтримки немає. Ну, може, одна людина і то пан начальник вас. А я зараз ми зараз говоримо. Ви постійно перебиваєте. Ніякого діалогу. Ну немає діалогу. Бачите, ви перебиваєте. А за мене не стоять люди. Ну ви бачите, у вас на всі питання є відповіді.
Закриває сесію. Ситуація неоднозначна, є за, є проти, все маємо зважити, сісти, прийняти єдине правильне рішення. Так? Зрозуміло. Добре. Отже, ставлю на голосування пропозиції комісії про зняття з порядку денного, про затвердження порядку призначення посади керівників загальноосвітніх навчальних закладів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста Виноградівського району. Отже, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За. Проти зняття питання конкурсного призначення директорів шкіл став сам ініціатор, голова постійної комісії з питань освіти і гуманітарної політики, наймолодший депутат райради Юрій Свищо. Нову редакцію місцевого бюджету 2016 депутатом озвучила Валерія Варга, начальник фінансового управління. Цього року найпроблемнішими стали галузі охорони здоров'я, пільгове перевезення, безкоштовне харчування дітей у групах продовженого дня та дотації сільським радам. Маємо загальними силами все-таки прикласти зусилля ці дефіцити покривати. В першу чергу ще є резерви, є вільні лишки, але на них дуже-дуже багато потреб і окрім дефіцитів. Далі маємо загальними силами все-таки дивитися на надходження, наповнення бюджету, легалізація зарплати, легалізація робочих місць і так далі, виведення із тіні. Виведення з тіні виробництва – це дуже важливо, це є наші резерви. І все-таки ефективне використання бюджетних коштів, переглянути всю мережу. Затим депутати задавали власні питання і жваво обговорювали тему перевезень пільгових категорій пасажирів. Яке бачення райадміністрації, районної ради ваше на подальше перевезення пільгової категорії пасажирів, якщо немає коштів? Як далі бути пасажиром і тих, хто перевозить тим пасажирам? Пільгове перевезення з 1 січня нам не передбачили. Але законодавство так визначили, що ми вам гроші не даємо, але ви зобов'язані возити пільгову категорію. Так. Але що ми на практиці робимо? Я вже був в обласній адміністрації, піднімав це питання перед губернатором. Найближчим часом у нас буде зібрана нарада і вже начальник фінансового управління підготував окремий лист. Окреме клопотання з окремим розрахунком, то, що ми подали, скільки би нам треба пільгу, і вийшли вже на Міністерство фінансів, і зі слів заступника міністра, який нам доповідав, розказував, що вони вже підготували проєкт зміни до бюджету державного, щоб врахувати пільги. Єдине, не знаємо, скільки вони врахують і коли ці зміни будуть. Тому я думаю, що нам найближчий період треба просто виконати свою функцію. А потім, коли прийдуть гроші, відповідно, може будемо могти розрахуватися. Станом на тепер з державного бюджету не виділено нічого. Якщо ні, треба нам буде шукати власні кошти з власних джерел, щоб закривати це пільгове перевезення. Тому що ніхто з нас не зняв обов'язок возити пільгове. Але законодавство передбачено і компенсувати за перевезення пільгової категорії. Кошти. Та я до кінця договорю. А якщо таких немає коштів, не знати який період, там місяць, два, три, от, наприклад, возяться, а далі через деякий період треба запчастини, паливо і так далі. То якось треба. Ви все добре кажете, але ця проблема не лише у Виноградівському районі. Всі ми знаємо, що то по цілій області, по Україні така проблема. Дійсно, її якось треба вирішувати, бо пільги. У часи економічної скрути пільги, вони, звичайно, що потрібні, але також у нас недофінансована і зарплата, і охорона здоров'я. Тобто проблем маса і з тими коштами, які у нас є, всього вирішити ми не зможемо. Добре, я зрозумів. Обіцяли поправити додаток, ми будемо чекати. Наприклад, люди працездатного віку, які добираються автобусом, дуже радо сприймають цей закон про відміну пільгового перевезення. Чому? Тому що якщо ми подивимося, наш автобус, що проїжджає через село Черна, значить пенсіонери
бабки на базар із базара два раз, три раз на день. Чого? Іде, та з автобазарця везе. Зробити раз або двічі в тиждень пільгове перевезення для пенсіонера, для того, щоб да, дійсно він пішов у лікарню сюди-туди. Ну, перебачте, шифтувати, ото теж є різниця. Люди молодого віку, які чи по роботі, чи по справах йдуть, не можуть зайти в автобус, бо не є міста. Не стаються. Зобов'язаний перевозити пільгового пасажира, незалежно від того, отримав він сьогодні кошти, чи отримав їх завтра. Стаття 37 України про автомобільний транспорт також говорить, що держава зобов'язана відшкодовувати. Ну, іде робота в цьому напрямку. Але в цій же статті написано, що пільгові перевезення, об'єм пільгових перевезень встановлюється замовленням. Замовленням є, замовником є Виноградівська райдержадміністрація. Тобто, можливо, поки що тимчасово, поки не передбачено кошти чи в державному, чи їх не знайдено в місцевих бюджетах, обмежити дійсно пільгові перевезення раз для пільгових категорій населення. З пропозицією внести до порядку денного питання безкоштовного харчування дітей у групах продовженого дня виступила голова фракції «Єдиного центру» у районній раді. Звернення від фракції «Єдиного центру» пов'язано сьогодні з самим актуальним питанням – це харчування дітей. На жаль, доводиться констатувати, що за рідкісним виключенням ухвалених міськими та районними радами бюджету громад на 2016 рік відсутня щонайменше одна важлива стаття. Мова йде про безкоштовне харчування вихованців дитячих садочків та учнів початкових класів області. Кількісно це майже 20% від населення області. Їхні потреби багато де на Закарпатті відверто проігнорували. Раніше з місцевих бюджетів забезпечувався бодай мінімум коштів на харчування дітей, і батькам доводилося доплачувати лише частково. Сьогодні у більшості міст та районів області це питання повністю лягло на плечі, а точніше на гаманці батьків дітей. Вважаємо, що в нинішній економічній ситуації це безвідповідально з боку окремих депутатських корпусів міст та районів їхніх очільників. Якщо хтось з них керується думкою, що діти – це не електорат, а до виборів ще далеко, то Бог їм суддя. Але ми засуджуємо таку позицію і таку думку, і категорично з нею не погоджуємося. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашого краю, України. І дбати про них – це наш обов'язок, усіх нас. Це обов'язок влади – залишити без харчування, перекласти все лише на батьків, та ще в такі важкі часи, коли ціни зашкалюють, тарифи на комунальні послуги зросли, це безвідповідально з боку влади. Тому ми закликаємо депутатів міських та районних рад Закарпаття, очільників міст та районів області вже найближчим часом скликати позачергові сесії та розглянути питання щодо безкоштовного харчування вихованців дитячих садочків та учнів початкових класів області. Впевнені, за правильного аудиту бюджетних коштів та планування доходів витрат на 2016 рік легко можна знайти відповідні ресурси, щоб забезпечити дітей у дитсадках та початкових класах Закарпаття гарячими обідами. Під аплодисменти це проблемне питання внесли до порядку денного, і воно знайшло свій подальший розвиток і тривале обговорення у сесійній залі. Ви бачите реально рішити проблему, то що я сьогодні, наша фракція, фактично всіми, весь район переживає за харчування. На сьогодні в освітянських коштах чи є такий резерв, який можна використати і за який проміжок часу це можна вирішити, тому що це питання вже сьогоднішнє, а не завтрашнє. Я до вас особисто. Зачитували, я прикинула, глянула, наприклад, 13 мільйонів дано власних коштів для освіти. От на безплатне харчування треба 7 мільйонів. Однозначно, що з цих власних коштів воно не вистачає. Но із 170 мільйонів субвенцій це би вирішуємо було. 7 мільйонів і 170 мільйонів субвенцій по-любому ми би могли вирішити, якби внесли зміни в законодавство. Я би все-таки казала писати звернення від імені сесії і договарюватися, може, на рівні і області, і в кожному, і на кожний район звертатися, щоб всі писали звернення. Якби ми зараз не просимо більшу субвенцію освітню, у ці 170 мільйонів ми вкладемося, якщо нам дозволять харчувати. І продовження.
одного питання. Якщо ми тимчасово на той строк, поки буде розглядатися, знаємо, як воно розглядається і скільки часу, чи можемо, чи має право район? І... Сядуть всі. Одним словом, ми нічого не можемо зробити. Зрозуміло. Чи правда, що на рівні області Мукачівський район все ж таки вирішив сам, і Берегівський сам вирішив? Жодних коштів не можна прийти. Якщо ті кошти є, і так. З бюджетних коштів не вирішили. Вирішили іншим, чи якого? Спонсори? Це нас не так. Є райони, в яких силами спонсорів, національних підприємців вирішують дане питання. А закон нам, можна сказати, руки зав'язали. Навіть якщо ми б і знайшли десь якісь копійки на це фінансування, воно ну, не дозволяється. У мене ситуація яка? Люди це про це знають. І до мене звертаються, буквально у неділю пішов до церкви помолитися, а помолитися не можу, бо жінки підходять, каже, у мене двоє, у мене троє дітей, за котрих треба платити. Розумієте? І що бути з такими людьми? Розумієте, де двоє-троє дітей треба заплатити? Настільки обурені, що просто, навіть хочу сказати, навіть час Голодомору, я дивився спеціально, навіть час Голодомору тим, хто ходив у школу, давали 100 грам хліба і баланс. Розумієте? Тобто, школярам... Що ми можемо зробити? Це друге питання, розумієте? Чесно кажучи, ми мусимо все зробити. Всіх закликаю, що можемо для цього питання, бо це настільки болить людей більше, як там всі інші питання. У мене вже в середу почали харчуватися діти за батьківські кошти. І ви собі можете уявити, половина дітей іду класа, їдуть у їдальню, а друга половина дітей сидить і плаче. Ми хочемо їсти. Не можна вирішити, які знайти кошти, хоча б половина. Раніше була ця формула, да, 70 на 30, 50 на 50. Зараз нам це лише за кошти меценатів, підприємців, батьків. Все. Навіть, я скажу, якби ми знайшли кошти, нам заборонено. Так, це просто-напросто, ви просто п'ясно. Ну, бо зараз, дивіться, пояснило керівництво, що не можна. І є, і може діти може бути піаром. Може бути спонсорська допомога дітям, а якщо пояснили, що на державному та на районному діти. Рівні не можна забезпечити фінансування, харчування, до чого постійно вставати і піднімати а ти ж не можете вирішити це питання. Чисто для того, щоб показати, що ви хочете для дітей щось зробити. Хочемо, звісно. У мене є така пропозиція, що дійсно звернутися, в нас є ж меценати, в городі і тому потім. У мене є така пропозиція, щоб звернутися до них, щоб вирішити це питання. Тимчасово. Затим на проблемних питаннях соціально-економічного розвитку краю зупинився наш колишній районний депутат, а нині обласний очільник Йосип Борто. На жаль, жодна галузь і в області, і в районі не профінансована задовільно. Щодо бюджету, обласна рада 5 січня прийняла бюджет більшістю голосів депутатів від складу ради. Не тому, що цей бюджет добрий. Його можна звати по-всякому, тільки не можна звати бюджетом розвитку, а для окремих галузей не можна називати аж бюджетом виживання. Найбільша проблема цього бюджету на рівні області у галузі освіти щодо нефінансування державою профтехосвіти. 9 навчальних закладів професійної технічної освіти передані на фінансування, утримання міст обласного значення. На їх утримання в минулому році було використано приблизно 80 мільйонів гривень бюджетних коштів. Не всі міста можуть знайти такі кошти у своєму бюджеті. Я так знаю, що Ужгород на 3 місяці виділив своїм бюджетом міста. Мукачево не виділив нічого. Тут ще питання Берегово. Вони частково знайшли на фінансування. І з Хустом. 7 навчальних закладів професійно-технічної освіти передані на утримання і фінансування обласного бюджету. В обласному бюджеті на утримання і фінансування цих навчальних закладів передбачено 56 мільйонів гривень. Відносно фінансування профтехосвіти обласна рада прийняла відповідне звернення
до Кабінету міністрів і до Міністерства освіти, тому що вважаємо, що проблема на цілий рік не вирішена, а в окремих містах воно не вирішено і з початку року. Друга серйозна проблема – це, звичайно, відміна безкоштовного харчування дітей початкових класів, крім дітей пільгової категорії. Це обурює народ, це не проблема тільки дітей, батьків, це проблема і педагогів, які працюють у групах продовженого дня. Багато їх буде звільнено з роботи. Це серйозніша проблема. І от проблема не тільки в тому, що цих коштів на фінансування держава не дала і не хоче дати. А проблема в тому, що якщо ми їх знайдемо на місцях, в бюджеті, ми їх не можемо, не маємо права використовувати. Тобто спочатку треба ламати оцей замок, який нам заперечує, забороняє використовувати бюджетні кошти на харчування дітей, а потім, коли ми зайдемо у приміщення, а там пусто, там нема ніяких коштів, шукати тих коштів. Я думаю, що в окремих бюджетах таких коштів ми знайдемо. Тому що, коли я казав, що бюджет поганий, є є перспектива тільки яка. Перше – це коли будемо ділити залишки, вільні лишки з минулого року, тоді появляться в нас деякі можливості щодо покращення ситуації, щодо поправлення ситуації. На цих вільних коштів всі органи самоврядування, депутати сподіваються, що от тоді прийде час, коли ми будемо їх ділити, будемо використовувати на розвиток. Но у нас тільки бюджетних дірок, що ми їх не покриваємо з вільними лишками, з вільних лишків, а у нас ділити буде нічно. Обов'язково думаю, що держава, Верховна Рада, за поданням Кабінету міністрів, має переглянути цей поганий бюджет. Я вважаю, що цей бюджет підготовлений не для України, а для АМФ. Він не добрий. І перегляд обов'язково буде. Питання коли? Є сподівання, що уже в лютому, але найпізніше у березні місяці має бути перегляд цього державного бюджету. До того часу, що ми маємо робити? Писати звернення. То, що і тут пропонувалося, що і робить обласна рада, оці проблеми найболючі треба піднімати, треба клопотати, треба звернутися, треба вимагати, тому що цими проблемами жити ми не можемо і ніяк не можемо народу пояснити і самі не згідні з тими, що зараз є. Із проблемою пільгове перевезення категорій людей, значить, ситуація така, по цьому питанню обласна рада теж прийняла звернення. По цьому зверненню ми, по-перше, просимо у першому кварталі залишити той порядок, який був в минулому році, в минулих роках, і держава має компенсувати пільгове перевезення в такому масштабі, якому за минулий рік підтримували і компенсували. А за цей період розробити нову систему підтримки пільгового перевезення людей. По цій новій системі у нас є конкретна пропозиція. Цю пропозицію ми у своєму зверненні виклали і написали. Воно передбачає цільове індивідуальне компенсування людей, які будуть скористуватися пільговим перевезенням. Думаю, що велика ймовірність того, що якщо державний бюджет буде переглянутий, що у нас з'являються можливості
щодо дофінансування тих галузей, які не дофінансовані у проєкті бюджету, який вам зараз пропонується. Щодо охорони здоров'я, на обласні програми охорони здоров'я виділено багато коштів, 84 мільйона гривень по охороні здоров'я, на обласні програми, вже цим бюджетом, який ми затвердили в обласній раді. Щодо районних програм, вони можуть бути затверджені, профінансовані програми, значить тільки при розгляді зміни до бюджету, це можливо при розподілі вільних лишків і у випадку, якщо буде перевиконання бюджету за результатами першого кварталу, не менше як на 5% і появляється можливість знову якісь будуть кошти, яких можна буде ділити. Звичайно, і в охороні здоров'я, і в всіх галузах проблеми є. Я спитав Лазаря Петра Даниловича, чи є у нас хоч один галуз, який профінансовано бюджетом задовільно. Ну нема такого. Тобто тут показувати, що от їм достав, у них є, у нас там нема. Значить, нема такого галузі. Є, як фінансова ситуація сільських рад. Є, що вистачає коштів на 3 місяці, є, що на 6 місяців. Ну таких я не знаю, що на цілий рік, хіба що одинокі. Щодо сервісного центру, дійсно, як районна рада, як районні депутати, так і обласні депутати підтримували звернення по цьому питанню, депутатський запит. Нам надали таку ж відповідь, як і вам. Нас ця відповідь не задовільняє ніяк логікою і логічними мотивами не можуть пояснити, чого цей центр буде у Іршаві, а не в Вінограді. Якщо вони їх з'єднають по конкретним їм пояснюванням і, можливо, і зрозумілими мотивами, якщо є з'єднання, то центром має бути Вінограда. Тому ми повинні продовжити роботу по цьому питанню, і районна рада, і, я думаю, що обласна рада. І в обласній раді досить солідна лобі Виноградівського району. Після почутих приємних слів про виноградівський лобізм у Закарпатській обласній раді, до Йосипа Йосиповича посипались питання від місцевих депутатів. У нас у селі вже більше 25 років садика нема. Тепер будується, але не в закінченому стані. Я чую з вашої розмови, що грошей не передбачено на Виноградівський район, на такі дошкільні заклади. Що нам чекати ще 2-3 роки? Та він розпадеться. Розумієте? 25 років ми вже без садика, тепер вже майже в завершаючій стадії. Значить, я би вас дуже попросив звернути на то увагу, бо тут садик вже був запущений, бодай, цього року. Там небагато треба, не знаю скільки, але вже фактично завершити. Дитина, яка не відвідує, згідно закону України, яка не буде відвідувати дошкільний навчальний заклад, не буде прийнята в школу. У нас садика в селі немає. Це треба зрозуміти. Значить, це виконання державної програми. Має пріоритет. До цього... Фінансування об'єктів, це також треба враховувати. Затим змучені від інформаційного перевантаження депутати висловили слушну пропозицію. Цю дискусію закінчити і ставити бюджет на голосування. Тому що ми тут будемо говорити ще й завтра. Ті програми, які є в нас у переліку, ми проголосували пакетом. Час може тут сидимо декілька годин. На комісіях вивчено, скрупульозно до всього ми підійшли на комісіях. Будь ласка, щоб швидше прийшли. За межі такого голосування винесли тільки 2 програми – економічний та соціальний розвиток району та програму мобілізаційної підготовки Виноградівського району на 2016 рік. Тож, на завершення пленарного засідання представники засобів масової інформації залишили змучених від багатогодинного перебігу сесії депутатів. Вони слухали програму мобілізаційної підготовки Виноградівського району на 2016 рік, яке розглядалось під грифом «Секретно» для службового користування.
Військова прокуратура Львівського гарнізону викрила на хабарі начальника медичної служби 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. 15 січня спільно з оперативними співробітниками управління захисту економіки та СБУ у Львівській області задокументовано факт вимагання та одержання неправомірної вигоди начальником медичної служби. Хабар у розмірі 4 тисяч гривень відмобілізовано військовослужбовця, який перебуває на лікуванні у кардіологічному відділенні, призначався за надання направлення для проходження військово-лікарської комісії. Капітана медичної служби затримано, за місцем його роботи провелись обшуки. Вирішується питання про повідомлення офіцеру про підозру у вчиненні злочину, обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою та відсторонення від займаної посади. Про це повідомили прес-служба військової прокуратури Західного регіону. Набирає обертів період грипу та ГРВІ. Як повідомив міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі, наразі 51 лабораторно підтверджених фактів смерті від грипу. Основною причиною летальних випадків стало самолікування людей з груп ризику та пізнє їх звернення за медичною допомогою. Найбільше смертей зафіксовано в Одеській, Вінницькій, Житомирській, Донецькій областях та місті Києві. До епідпорогу, які становить 58 осіб на 10 тисяч населення, наблизилися 17 областей України. Наразі найвищі показники на Рівненщині та Донеччині. У нашому краї пік захворюваності ГРВІ щороку припадає на кінець січня, початок лютого. Тож цього тижня Виноградівське телебачення з'ясовувало, яка ситуація в нашому районі і яка проведена підготовка до зустрічі епідсезону. Насамперед, за коментарями наша знімальна група звернулася до Виноградівського районного управління Держсанепідемслужби. За словами лікаря-епідеміолога Ангеліни Маркович, їхніми спеціалістами вже третій тиждень підряд ведеться моніторинг захворюваності по лікарських дільницях району. Згідно цих даних, рівень захворюваності поки що аналогічний періоду минулого року, і грип за цей час не діагностувався. По підсумкам третього тижня епідемічного сезону, фактично рівень захворюваності у нас становить 327 випадків по району. При епідемічному порозі 48,3 у нас поріг становив 27 випадків. Це є майже у півтора рази менше епідемічного порогу. Грип у нас у районі не діагностувався. Взагалі важких форм у нас поки що не було. Також Ангеліна Маркович повідомила, з метою профілактики грипу на Виноградівщині було проведено щеплення людей найбільших груп ризику. У 100% об'ємі прищеплені були вихованці закритих колективів. Це дитбудинок номер 3, Перехрестянська школа, інтернат і геріатричний пансіонат. Всього в нас було щеплено 203 особи із даного контингенту. Посилена увага до груп епідемічного ризику, так само в районі, щеплення яких в основному здійснювалися за власні кошти. До груп ризику в нас входили медичні працівники, які надають постійно медичну допомогу, входили і працівники закладів шкіл і дитячих дошкільних закладів, і фактично в першу чергу це є діти. Діти старші, фактично діти шкільного віку, особливо хронічні, ті, які мають більше хронічні захворювання в анамнезі. У нас на сьогоднішній день було щеплено 105 медичних працівників. Це виділялися кошти із місцевого бюджету і в основному за власні кошти. У свою чергу начальник Виноградівського районного управління Держсанепідемслужби Іван Стойка відзначає користь такої імунопрофілактики. Імунопрофілактика проти грипу повинна проводитися до початку епідемічного сезону. І тоді, тому що треба деякий час для набуття імунітету, це до місяця, але допускається імунопрофілактика і застосування вакцин протигрипозних і під час епідемічного сезону, але тільки під спостереженням лікаря. Ще про вакцинацію хотіло би сказати. Значить, є така статистика. По Україні розщеплено, чи самостійно, чи організовано тільки 0,3 населення. Це мізерний відсоток, це ще люди не зовсім розуміють, що таке профілактика і що вона дає. Фактично, щеплення проти грипу гарантовано убезпечує від тяжких ускладнень.
як мінімум. І в більшості випадків, значить, застерігає і попереджує саме захворювання. Так що це хороша справа, от, її боятися не треба. Інша справа, що це стоїть певних коштів. Скільки коштує така вакцина і чи є вона на Свиноградові? Ну, вона від 60 до 80 десь там гривнів. Знаю, що в мережі аптек Хустфарм вона є. От, є багато аптек різних там фірм. Зараз легко отримати таку інформацію чи в інтернеті, чи просто відвідавши якийсь аптечний заклад. Якщо нема в одній аптеці, то скажуть, який воно є. Головний санепідеміолог району додає, що ГРВІ, як вірусна інфекція, не повинна давати ускладнень, якщо серйозно до неї віднестися і вчасно розпочати лікування. Тому застерігає і рекомендує. Перше, що необхідно зробити, це залишитися вдома, щоб не заражати інших людей і щоб собі не ускладнювати ситуацію. Друге, це повинно бути звернення до лікаря, тому що ми чуємо по Україні навіть летальні випадки. Крім того, що звернутися до лікаря, значить, необхідно нормально харчуватися. Зараз такий зимній період, авітаміноз, пониження імунітету. От, провітрювати приміщення, не відвідувати масові заходи. І якщо є прояви якогось захворювання, значить однозначно нікуди не ходити, окрім як у лікувальний заклад і знаходитися вдома. І в продовження теми. 19 січня знімальна група Новорадівського телебачення також побувала у будинку влади, де відбулась нарада, на якій розглядали стан і підготовку до епідеміологічної ситуації з грипу та ГРВІ на Виноградівщині. Провів її голова райдержадміністрації Михайло Русанюк за участі свого першого заступника Наталії Костелеби-Веремчук, а також представників медицини, освіти, санепідемслужби. Зібрали ми таку нараду, щоб оперативно зреагувати на ті виклики, які у нас є, зараз рухаються по всій державі. Знаємо, що вже станом на вчора вечором було більше 40 смертей на території України, які люди померли саме від грипу. Штам і тип грипу не є новий для України, але тим не менше штам є такий, який потребує швидкого реагування. У ході засідання присутніми було прийнято рішення ввести в дію комплексний план профілактичних протиепідемічних заходів з грипу та ГРВІ. Зокрема, першочергово акцентувалося звернути увагу на дитячий контингент. Наразі, за словами начальника управління відділу освіти, молоді і спорту Виноградівської РДА Василя Беленя, досить складною є ситуація по відвідуваності у трьох школах. Саме така ситуація складна по Королівській школі номер 1, 94 учні відсутні. Ситуація 64 дитини відсутні в першій школі Виноградівській і 40 у Великокум'янській 1-3 ступені. У чому полягає складність? У тому, що довідки про відсутні учнів надаються в кінці лікування, коли вони виходять і вже приступають до навчання. На цей період ми не знаємо, що з дитиною, який в неї діагноз, і чи там просто простудне захворювання, чи там щось таке більш складне. У навчальних закладах доручено проводити щоденний моніторинг відвідуваності та причини відсутності дітей. Якщо у зв'язку із захворюваністю показник становитиме 25%, вводитимуть карантин. Також тут здійснюватиметься санепідемслужбою рейдова перевірка стану дотримання температурно-повітряного режиму. Відділ охорони здоров'я забезпечити імунізацію відповідності до комплексного плану, дотримання належних умов, звернути увагу дотримання належних умов при транспортуванні, зберігання наявних вакцин, переглянути всі резерви, запаси вакцин, які у нас є на території району, розподілити їх таким чином, щоб ми могли оперативно і вчасно провести щеплення необхідної категорії людей.
зв'язатися з аптечними пунктами, з аптечними мережами, щоб вони також мали на складі необхідний запас матеріалів в разі, якщо люди почнуться звертати, щоб в нас не було черги дефіциту, що навіть у аптеці ті, хто хоче собі за свій кошт купити, щоб в нас не виникало проблем, що нема на складі, привезуть через тиждень. Через тиждень нам уже не треба буде, нам треба їх одразу. Весь комплекс від навчання персоналу до готовності лікувальних профілактичних заходів закладів в цілому переглядаємо і вводимо в дію комплексний план заходів. Необхідне фінансування на найближчий період у нас є забезпечено. Забезпечено. На останній сесії виділимо 50 тисяч на програму протиінфекційних захворювань, що дасть змогу нам купити як противірусні препарати, так і антибіотики. Оце мінімальний запас ми зможемо зробити. Минулий рік на цю ж програму були виділені кошти, і ми провели імунізацію групи ризику медичних працівників. Хто подав заявку, щеплення вже зроблені. Головний очільник району також відмітив, що на здоров'ї економити не можна. Тож у разі необхідності додаткових коштів на придбання лікарських препаратів їх буде виділено із резервного фонду. До комплексу плану профілактичних заходів на епідеміологічний період у районі також було вирішено обмежити проведення різних культмасових заходів. У Виноградові прийшла зустріч голів райдержадміністрації та райради із делегацією повіту Сатомари Румунія з налагодження співпраці між нашим районом та румунською стороною у сфері залучення інвестицій, освіти, охорони здоров'я, охорони навколишнього природнього середовища та культури. Також обговорено перспективи відновлення роботи пункту пропуску на державному кордоні між Україною та Румунією в селі Хижа. На завершальній стадії знаходиться розробка необхідних документів для подальшого ремонту дороги до села Хижа. Голова райдержадміністрації Михайло Русанюк запевнив румунських партнерів в тому, що Виноградівський район всіляко зацікавлений у подальшій співпраці. Голова повітової ради Сатомари Міхай Адріан Штеф також висловив сподівання на подальшу співпрацю і на те, що пункт пропуску в селі Хижа запрацює вже найближчим часом. Також відбувся круглий стіл за участі представників підприємств району, сільських голів сіл Черна, Хижа, Новосеце і громадськості. Метою проведення міжнародної зустрічі було налагодження співпраці у сфері залучення інвестицій, освіти, охорони здоров'я, навколишнього природнього середовища та культури. Цими вихідними в Закарпатському музеї народної архітектури і побуту в Ужгороді пройшов фестиваль «Коляди в старому селі». Традиційно взяв у ньому участь самодіяльний народний фольклорний колектив «Хижанські візерунки», керівник Ірина Турцанаш, село Хижа. На даному заході народного мистецтва лунали колядки не тільки українською, але й різними європейськими мовами – угорською, словацькою, румунською та німецькою. Під час фестивалю самодіяльний народний фольклорний колектив «Хижанські візерунки» у своїх виступах відтворив традиції та звичаї притаманні Виноградівщині. На обласній сцені у виконанні колективу звучали старовинні колядки та різдвяні пісні у супроводі театралізованого Бетлегему та різдвяної зірки. Ці колядки передаються з покоління в покоління та побутують у селах Хижа, Черна, Новоселиця. Свій різдвяний колорит кожен район представляв також в автентичних садибах, стародавніх хатках музею. Нашими земляками була представлена виставка робіт майстрів народних художніх промислів та чималий асортимент святкових страв із сіл Черна, Хижа, Малакопаня, Великі Ком'яти, Новоселиця та міста Виноградова. Святковий стіл був прикрашений домотканими скатертинами у народному традиційному стилі на святвечір. На ньому красувались начинка, дзьобачка, кашаники, книші, кіфлики, узвар, пікниця, поприка, шеревні страви та інше. Гості мали змогу покуштувати традиційні страви нашої кухні, а також придбати вироби народних майстрів. Міський осередок Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги – це унікальна громадська організація, яка голосно дає про себе знати впродовж останнього чверть віку з часу свого заснування.
Два місяці тому Виноградівське телебачення вже розповідало про акцію «Зігрі солдата материнським теплом», під час якої городянки розплітали старі светри, мотали клубки та в'язали теплі шкарпетки, які згодом передали волонтерам, і ті відправили їх в зону АТО військовослужбовцям 128-ї Закарпатської бригади. За два місяці жінки передали їх до півсотні. Про це потурбувалися Люба Стець, Катерина Гусар, Ганна Клюса та інші. До речі, дізнавшись із телевізійних програм місцевого телебачення про цей хороший жіночий почин, до нього долучилися інші городянки, такі, наприклад, як партизанка, підпільниця Ганна Ващенець. Днями ж відбувся черговий і вже традиційний масовий захід. Цього року жіноча коляда зібрала в затишній Елізі понад півсотні городян, яких тільки колядок жінки не переспівали, які тільки віншування не згадали. Організатори подбали про те, щоб свято пройшло якнайкраще, весело і з гумором. Для цього провели цікаві ігри, конкурси і розваги. Особливо відзначили сімейні пари та лабіри, малет, тур'яни. Жоден переможець не залишився без подарунка. Сюрпризами того вечора дивували багатьох. Особлива несподіванка чекала на вчительку міської загальноосвітньої школи номер 8 Наталію Мухортих. Вона відвідує різноманітні заходи міського осередку більше року. Разом з активістами їздила в Київ, бачила, як на Хрещатику палали шини. Як кажуть, успішно пройшла випробувальний термін і на святі під оплески її урочисто було прийнято в члени товариства та вручено пам'ятну медаль. Також жінки організували зустріч із головою районної організації Товариства Червоного Хреста Іриною Іжганатіс та обговорили подальшу співпрацю. А днями теліжанки провели акцію «Добро жменями». Вони збирали пластмасові кришки і передали волонтерам біля 3000 штук. Як повідомила Державна прикордонна служба, на Закарпатті три пакунки з цигарками виявив дільничний інспектор прикордонної служби відділу ділове Мукачівського загону. Товар передано працівникам фіскальної служби. Крім того, тричі приховані сигарети у кількості 450 пачок виявили прикордонники Львівського та Мукачівського загонів спільно з працівниками Державної фіскальної служби у пунктах пропуску Угринів, Раваруська та Дякове. Двоє українців та румун намагались перевезти цигарки по той бік кордону в панелі приладів, в дверцятах під капотом, у переобладнаному газовому балоні і навіть у каністрі. Один із ховків прикордонникам допоміг виявити натренований на пошук сигарет службовий собака. Жінці ромської народності оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення – умисне вбивство своєї новонародженої дитини після пологів. Йдеться про жахливий випадок, коли 14 січня у Мукачеві 41-річна ромка народила вдома живу, доношну та життєздатну дівчинку. Проте попередньо встановлено, що горе-мати закрила рукою дитині ніс та рота, потім нанесла один удар по голові невстановленим твердим предметом, після чого маленька померла. В подальшому з метою приховання злочину породілля загорнула тіло немовляти у два поліетиленові пакети та попросила свого знайомого викинути це на смітник, видаючи в міст пакету за сміття. Встановлено, що немовля було п'ятою дитиною породіллі. Стосовно чотирьох попередніх жінка позбавлена батьківства, оскільки вела кочівний спосіб життя, проживала також в Віршавському та Виноградівському районах. Раніше засуджувалася за вчинення злочину, пов'язаного з обігом наркотичних засобів та психотропних речовин, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Вісімнадцятого січня біля 12-ї години ночі рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу на двірній споруді у Підвиноградові, вулиця Ардовецька. Вогнем знищено покрівлю та перекриття, а також півтони соломи і пошкоджено частину домашнього майна. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Ввечері 19 січня на відрізку автошляху між населеними пунктами Вилокіти і Собикинь під час руху загорівся автомобіль Audi A6 1995 року випуску. Водій машини повертався додому у Нове Клинове. Раптом чоловік помітив, що з магнітоли йде дим, зупинився і за допомогою вогнегасника спробував самостійно приборкати полум'я. Коли зрозумів, що це йому не вдасться, зателефонував до служби порятунку 101. Виклик надійшов о 21:15. На боротьбу з вогнем виїхали бійці 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів та місцевої пожежної команди села Питерфолво. О 21:35 вони локалізували загорання. О 21:53 повністю його ліквідували. Полум'я встигло знищити салон автомобіля Audi A6, пошкодити моторний відсік і лакофарбове покриття кузова машини.
у рамках проведення громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» 19 січня для вихованців дошкільного навчального закладу номер 6 у Виноградові було проведено заняття, спрямоване на виховання у дітей культури поведінки під час виникнення пожежі чи будь-якої надзвичайної події. Вогнеборці у доступній формі розповіли дітлахам про важливість безпечної поведінки в побуті, продемонстрували можливості пожежного автомобіля, а що найцікавіше, дозволили приміряти спорядження рятувальника та посидіти у пожежному автомобілі. Як повідомив старший тренер-викладач ДЮСШ «Колос» Іван Рабовський, у спорткомплексі «Юність Ужгород» відбувся обласний турнір з міні-футболу серед дівчат 2000 року народження та молодших. Виноградівщину представляли збірна команди дівчат-колосівців. Разом з нашими футболістками за коловою системою змагалися команди з Ужгорода, Мукачева, Хуста, Іршава та Перечина. Підопічні тренера-викладача ДЮСШ «Колос» Михайла Гоздука з мінімальним рахунком 1-0 обіграли ровесниць Хуста та Іршави, а з рахунком 2-1 перемогли збірну команду з Перечина. На рівних змагалася наша команда із ужгородськими суперницями, але під кінець гри припустила в свої ворота єдиний м'яч, який і вирішив долю поєдинку. В останній грі турніру суперницями «Колоса» були мукачівські футболістки, які до цього поєдинку були лідерами змагань. Наші дівчата вже з перших хвилин гри відкрили рахунок, але припустившись прикрих помилок у захисті, пропустили у свої ворота два м'ячі. Голи у ворота своїх суперників провели Дарина Григорович, Ніколета Сверняк та Анастасія Татач. За загальним підсумком турніру збірна команди дівчат району ДЮСШ «Колос» посіла третє місце, пропустивши вперед команди з Ужгорода та Мукачева. Під час церемонії нагородження голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран відмітив підготовку нашої команди та нагородив дівчат особистими і командною грамотами та солодкими призами.